so proud. I couldn't be there, even when I tried. You don't believe it. We do this every time. Seasons change and our love went cold. Feed the flame 'cause we can't let it go. Run away. Те, що ви побачили, це стан інформаційного паралічу. Коли кожна нова стаття, відео, поради експерта даються не кроком уперед, а ще одним каменем у твій рюкзак, яким ти намагаєшся плисти. І десь посередині бібліотеки, де хтось взяв і скинув усі книжки з полиць. Ти знаєш, що десь є логіка, система, цілісна картина, але бачиш лише хаос. Саме в такій точці я опинилася нещодавно. Я хотіла системності, а отримала лабіринт. Тому я звернулася до свого ментора і попросила поради. І саме тоді він дав мені геніальне рішення. Майндмап. У цьому відео я покажу мій реальний шлях від повного хаосу в голові і мозкового штурму на папері до чіткої системи знань у Canva, яку зможе повторити кожен з вас. Незалежно від того, чи це шкільний предмет, нова професія чи великий проєкт. Уявіть, що ви малюєте свою майндмапу на великому аркуші паперу, починаючи з центрального кола. Це коло повинно містити суть вашої ідеї, а від нього, наче сонячні промені, мають розходитися інші думки, які можуть бути різної товщини, аби підкреслити важливість кожної категорії, що з них виходить. Додайте кольори, бо вони не лише порадують око, а й допоможуть вам швидше навчитися запам'ятовувати та асоціювати інформацію. Кожна деталь, кожен символ на вашій карті повинні мати свої значення, адже це ваша унікальна система. Організуйте її так, як вам зручно. Ваші ключові категорії відображають основні аспекти вашої теми, тому їх слід детально розробити. Важливо, аби кожна гілка мала свої підкатегорії, які допоможуть вам глибше зануритися у зміст. Це дозволяє структурувати думки і забезпечити логічний зв'язок між ідеями. На кожній підкатегорії ви можете використовувати значки або маленькі малюнки, які символізують ваші думки, додаючи ще більше кольору та виразності. Ці візуальні елементи активують вашу пам'ять та стимулюють асоціативне мислення, що робить процес навчання більш захоплюючим. В результаті майндмапи перетворюються на не просто інструмент для візуалізації, а на потужний механізм, який дозволяє максимально ефективно організувати ваші думки, розширити горизонт уяви і створити нові ідеї. Цей процес не лише інтригуючий, але й надзвичайно корисний для вашого розвитку. Виглядає все це, звісно, на перший погляд страшно, але я вам чесно скажу, це набагато зручніше, ніж конспект, де у вас все отак в ряд по шпичку все отак от йдеться. Це найзручно і взагалі не запам'ятовується. А в майндмапі там все прекрасно запам'ятовується, там є структура, там видно, що головне, що другорядне, там можна змінювати, від цього у вас нічого не посипеться, як карточний будинок. Тому це реально величезний плюс. Ще ж, прекрасно. В теорії, в словах, все це виглядає круто, але давайте розберімося, як же все це виглядає в процесі, як це виглядає на практиці і чи дійсно все це так ідеально, як звучить. Давайте розберімося і подивимося на наш процес створення ментальної карти разом з моїм
ментором. Я тримав твої кроки в тиші, наче спогад, що не зміг піти. Ти втрачала мене у дні, я ховав твій голос у собі. Ти хотіла втекти у світ, де немає правди на двох. Та коли зникала ти, я там дихав, а ти вже ніби льод. Ой, не тримай, ой, не тримай, не тримай те, що тоне в нас. Я відпускаю ті слова, які палили нас у снах. Коли падаю, я встаю, і назад до тебе не вернусь. Я дотягую день до ранку без твоїх порожніх слів, без слів. Коли падаю, я лечу і ловлю себе за край небес. Я не твій, вже й не твій давно, я навчився жити без. Я навчився жити без. Ти ховала свій погляд в ніч, наче правда в тебе горіла. Я торкався до твоїх груд. Отже, моя карта вже майже готова, але я вирішила все це оптимізувати і зробити все більш краще. Для цього я звернулася до штучного інтелекту і дала йому таку задачку. Пояснила йому, що в мене є дві таблички. В одній табличці в мене розташовуються головні там якісь предмети, в іншій табличці в мене розташовуються архівні, тобто те, що я вже не використовую. І моя задачка була в тому, щоб воно все це, наприклад, коли в мене статус активний, воно знаходиться в одній табличці,
коли в мене статус неактивний, воно знаходиться в іншій табличці. І мені треба, щоб воно само проскакувало туди-сюди. І штучний інтелект мені на це відповів, що у Canva такої функції немає. Проте є інший варіант по типу Google Sheet. Потім я вже переписувалася довго штучним інтелектом, уточнювала деталі, як і що робиться, що туди вставляти, що не треба вставляти. І зараз я вам покажу якраз таки процес, то як воно все це було. А вони шукали лиш вихід. Я стомився тягнути міг, де давно немає двох. Ти сказала, тримай мене, а сама відходила за крок. Ой, відпусти, гай мене, як і не я. Розчиняю твій слід собі, щоб не боліло більше не. Коли падаю, я встаю, і назад до тебе не вернусь. Я дотягую день до ранку, без твоїх порожніх слів, без слів. Коли падаю, я лечу, і ловлю себе за край небес. Я не твій, вже й не твій давно, я навчився жити без. Я навчився жити без. Ой, не зови, хай згубиться час. Ми були, але тепер тільки тіні на старих листах. Я пробачив усе, що є, і що було між нами в снах. Я йду далі, де світ новий, де душа не падає вниз. Я живий, і без тебе вже не розбити. Коли падаю, я встаю, і назад до тебе не піду. Я підніму своє світло знову і назву це новим життям, не страхом. Коли падаю, я лечу і торкаюсь краю висоти. Ти вже тінь на моєму шляху, але я йду далі, йду я сам. Що ж, хочеться додати ще декілька слів, чому я обрала саме Canva. Canva – це, по суті, абсолютно мобільний. Тобто, де б ти не був, в метро, в трамваї, таксі, на вулиці чи будь-де, тобі не треба, і тобі прийшла якась ідея в голову, тобі захотілося додати список ще якогось відео, книжки, будь-що, тобі не треба діставати папірець чи якийсь блокнотик, щоб взяти все це записати і потім тащити все це з собою. Це не треба тобі. В тебе є просто телефон, взяв, відкрив всю цю канву, ввів все це туди і просто взагалі не паришся. В тебе все це вже є в телефоні. По-друге, за що я обожнюю Canva, це те, що ви можете давати доступ до вашого проєкту, скажімо так, іншим людям. До прикладу, я разом зі своїм ментором можу створювати одночасно на різних гаджетах, на різних відстанях, на різних куточках України чи світу, чи будь-що де, створювати якийсь проєкт, додавати нові гілки, додавати якісь нові ідеї, факти тощо. Тобто ви реально можете надавати доступ іншим людям, і вони можуть відстежувати в реальному часі ваш прогрес, додавати нові ідеї, додавати якісь ще зміни тощо. Тобто реально можливостей купа. І насправді за цими кількома хвилинами відео стоїть дуже багато годин роздумів того, як зробити цю карту. Тобто,
Хочеться сказати, що карта роздумів, вона не робиться отак от за раз-два. Насправді це доволі складно зробити так, щоб тобі було зрозуміло, і щоб ти зміг запам'ятати все так, як тобі треба. Тому плюсів дійсно багато, але треба з цими плюсами вміти користуватися. Також хотілося б додати від себе, що карта розвитку вона використовується не тільки для систематизації знань. Вона також може використовуватися для інших проєктів, для тих самих, скажімо так, уроків, презентацій, і також вона може підходити для власного життя. Наприклад, ви хочете створити якийсь бренд або щось там таке пов'язане з бізнесом. Що ви для цього робите? Ось ваші назви бренду, так? І відштовхуючись від цього бренду, ви додаєте інші гілки. Команда, фінанси, маркетинг, продукт тощо. І вже від цих інших гілок ви робите іще гілки. Ви можете додавати таблиці, ви можете додавати посилання, ви можете додавати якісь особисті коментарі. Ви будь-що можете додавати. І також все це будуть бачити іще інші люди, ваші працівники тощо. Також з проєктами, презентаціями, взагалі з уроками все це теж зрозуміло, тому що замість сотні сторінок тексту ви чудово гадаєте саме дерево знань, як я це називаю. Тому що, як на мене, найкраще мозок запам'ятовує не якийсь там сухий текст, а якраз таки візуалізацію. Він чудово запам'ятовує візуалізацію. Тому, до речі, це дуже добре, що підходить для людей, у яких дуже добре розвинена візуальна пам'ять. Ну і для особистого життя, це, наприклад, якщо ви хочете на новий рік, вкласти план, типу нові навички, нові проєкти, нові цілі, нові подорожі і, типу, план на рік. Нові навички, нові проєкти, нові звички, нові подорожі. Тобто тут все залежить від вашої уяви. І на кінець додам від себе ще слова, що коли мрії є на карті, вони перестають бути мріями. Вони стають архітектурою вашого майбутнього. І не бійтеся, що у вас там щось не вийде. Тому що я насправді теж дуже боялася, що це щось невідоме, щось таке чорне, щось таке, знаєте, ніби дивишся крізь воду, щось таке замовлене. Але насправді, може воно і звучить, що все супер складно, все супер якось багато, все таке не те. Що краще користуватися конспектом. Але чесно, повірте мені, спробуйте реально MindMap, спробуйте Canva, ви не пожалкуєте, хоча, можливо, пожалкуєте, але я в цьому сумніваюся, тому що мені дуже зайшло, і я знаю, що з цим користуються інші люди, і я знаю, що їм теж це дуже подобається. Тому на цьому все. Я показала все, що хотіла. Всім пока!